Подивитись новини на сьомому каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вечір добрий. 37 людей в Одеській області померли від ускладнень COVID-19. За останню добу діагноз коронавірус виявили у 1605 мешканців регіону. Усього в Україні позитивний результат тесту отримали майже 20 тисяч осіб, а от вакцинувалися лише 16% українців. Нагадаю, наприкінці вересня міністр охорони здоров'я повідомив, що за умови вакцинації бодай половини населення розпочнеться щеплення підлітків. Нібито вже готують необхідні документи. Новий штам пташиного грипу виявили в Піднебесні. Він є більш заразним для людей, ніж донині відомі. Китай повідомив про 21 випадок зараження під типом пташиного грипу H5N6 у 2021 році. У 2020-му зафіксували лише 5 випадків. У Всесвітній організації охорони здоров'я повідомили, що більшість хворих мали контакт зі свійською птицею і немає підтверджених випадків передання вірусу від людини до людини. Нагадаю, Китай є одним з найбільших імпортерів м'яса птиці у світі. Небезпечна дитяча гірка. У Преображенському парку п'ятирічна дівчинка спускалась з атракціону, коли її палець застряг в дірці між жестяними глистами на дитячому майданчику, від чого дитина втратила частину пальця з нігтем. Її відразу доправили до лікарні, там провели перев'язку і відправили додому. На місці працювала поліція, гірку замотали в сигнальну стрічку. Батьки, що відпочивають з дітьми на майданчику, кажуть, ця гірка від початку здавалася сумнівною. Коли цю гірку поставили, зразу було зрозуміло, що вона небезпечна, тому що, по-перше, вона дуже крута, східці дуже круті. А по-друге, ну, не знаю, вона вже потріскана, тому дуже мало часу пройшло. Тому хотілося б, щоб для дітей робили більш безпечні речі. Нагадаю, цей майданчик відкрили на День міста у 2020 році за ініціативи міського голови. Чиновницю управління капітального будівництва Одеської міськради звинувачують у розкраданні коштів під час ремонту шкільного стадіону. Відповідний обвинувальний акт направила до суду обласна прокуратура. За даними відомства, в одному з навчальних закладів Київського району компанія-підрядник повинна була облаштувати поле для спортивних ігор. А ще волейбольний майданчик, поле для гандболу, бігових і пішохідних доріжок та трибуни. Втім, в акції приймання підрядник завищив кількість використаних матеріалів та обсяг проведених робіт. А посадовиця КАП будівництва ці дані належним чином не перевірила. Як наслідок, держава зазнала шкоди майже на 1 мільйон гривень. 84% респондентів вважають, що Україна знаходиться у стані економічної кризи. В рамках проєкту Knowledge Hub питали 1000 українців і 15 фокус-груп. Дослідження показало, що у людей немає позитивних очікувань від економічних змін у нашій країні. Представники бізнесу, влади, громадських організацій обговорили недоліки у процесі впровадження економічних реформ та їхній вплив на бізнес-клімат. Ми зосередились на земельній реформі, податковій реформі, трудового законодавства, діджиталізації і ще кількох реформах, які ми вважаємо дуже важливими саме з точки зору розвитку сприятливого бізнес-середовища. Тому що ми, як спілка українських підприємців, наша місія є розвиток бізнес-середовища, сприятливого бізнес-клімату для того, аби бізнес в Україні розвивався. За словами організаторів опитування, у людей є великі сподівання і очікування від бізнесу. Вони вважають, що саме через нього відбуваються зміни в країні. Але разом з тим бачать відсутність діалогу між підприємцями і владою. Для мене були показовим саме результати дослідження, тому що і мені здається, що це от фундаментальна проблема, да? Тобто там, яка тягне в принципі країну донизу, чим більше, чим доверху. Це от саме сприйняття суспільством. Тобто там 23% довіряють підприємцям, 77% не довіряють. Тобто ми розуміємо, що в 23%, тобто це або підприємці, або латентні підприємці. Всі решта, тобто фактично ставляться до підприємництва негативно. Тобто це не є добре, тому що підприємництво це вміння взяти на себе
себе відповідальність, і це історія про успіх. Да? Тобто, там, а на жаль, наше суспільство на сьогоднішній момент ну, не завжди любить успішних. 3 роки умовно і читання літератури з програми 5 класу провіром пригоди Тома Сойера або вірші Шевченка. Такий незвичний вирок виніс суддя Малиновського районного суду Одеси двом звинувачуваним у пограбуванні автівки на арешт майданчику. Сам суддя пояснює, це корисне чтиво і для дорослих, а фігурантам справи 19 та 21 рік, а практика таких вироків є широкою в Європі. Прийшов до такої думки, що треба по відношенню до цих людей застосувати більш м'яке покарання. Оскільки санкція статті, як відомо, взагалі-то кримінальний кодекс нам не дає таких широких повноважень змінювати покарання, то прийшло до думки, так би мовити, призначити те, що призначив. Да. Покарання пов'язане з читанням літератури. Олександр додає, влітку читав ці книги з синами, тож вони і спали на думку. Він неохоче розповідає про свій вирок та хоче, щоб таких в Україні було більше, адже на думку судді вони мають більший вплив на злочинців, аніж звичайні тюремні строки. Темпи зростання наркоманії в Україні одні з найшвидших у світі. Про це розповіла Генеральний прокурор України Ірина Венедіктова під час наради керівників правоохоронних органів. Цитую, в Україні від 1 до 1,5 мільйона людей вживають наркотики, та їх чисельність щороку збільшується на 8-10%. Щорічно від наркоманії вмирає близько 1000 осіб, розповіла пані Венедіктова. Додам, кожен п'ятий факт продажу наркотиків в Україні відбувається через інтернет. Молотком по голові отримав чоловік від продавця. Замість товару трапилось це на вулиці Олександра Невського. Перехожий розпочав сварку з підприємцем, який залишив ящики з-під товару на тротуарі. Той у відповідь на зауваження завдав опоненту черепно-мозкової травми молотком. 53-річного продавця, вихідця із Закавказя, помістили в ізолятор тимчасового тримання на час слідства. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Правоохоронці спіймали мешканця Роздільнянського району в лісосмузі за незаконним вирубуванням дерев. 19-річний хлопець приїхав на автівці з 2 бензопилами, але встиг знищити лише 3 дерева. Поліцейські затримали його біля залізничних колій на території Затишанської ОТГ прямо під час скоєння злочину. Наразі лісорубу нелегалу оголосили підозру, йому загрожує штраф до 1500 неоподаткованих мінімумів або позбавлення волі до 3 років. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежите за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.